Жули, в селі знаходиться прекрасний костел. Хтось піде, коли? У 1797 році за кошти дідича села Франтішка Млоцького споруджено кам'яний костел Небовзяття Пресвятої Богородиці. У костелі збережено поховальна скриня, вічний дім Аннічки, яка прославилася бажанням до боротьби. Мама йде. Похована 16 лютого 1817 році. Збереглась у храмі привезена із Підгірці копія ікони спасіння римського народу Марія Сніжна. Оригінал соборі Санта Марія Маджоре. Сьогодні прикрашає церкву. Ікона мала з собою 9 дрібних шат і кількість вод. Води – це золоті речі, які люди залишали, наприклад, на оздоровлення. Ікона була коронована 1954 році папою Пієм VII. Для Другої світової війни костел не діючий, використовувався як склад.